Да? И немного дальше. О-о, слушай. Смотри, смотри. Я плакала уже потом, когда вы уже перестали бомбить, потому что, я не знаю, ну, как-то уже пришло осознание того, что школы больше нету, и все. They're becoming accustomed to that lifestyle of having to be sheltered from possible attack, and that's not what any child should face. Наші діти підтримували нас, підтримували державу. Дуже швидко подорослішали. Не злякались, а допомагали. Допомагали у бомбосховищах, дбали про батьків, які були поранені. Носили воду і їжу військовим, збирали гроші, щоб віддати волонтерам на армію. Українськими дітьми можна тільки пишатися.